Це Пашковецька загальноосвітня школа перших-других ступенів, яка з 2018 року призупинила навчальний процес. Спеціаліст з питань освіти та культури Лісогринівецької територіальної громади Леонід Купельський пояснює, чому. Відбулася процес оптимізації закладу освіти, і вона як філія Лісогринівецького ліцею, налічувалося станом на 1 вересня 2018 року лише 3 учні. Ну і тоді вже вчителі самі сказали, що нам не потрібно, не буде це навчання як для 3 учнів, і тому вже домовились до того, що призупиняємо навчання. Наразі приміщення колишньої школи не використовується 3 роки. Леонід Купельський каже, у майбутньому тут планують зробити осередок для молоді. Щоб були комп'ютера, можливо, не в кожної і той самий інтернет в будинку, і комп'ютер, то якщо якась є інформація, чи просто провести вільний час, то прийти сюди. Бо тому що магазинів інших там підприємств здавати відповідно до закону, то не можна навчальні заклади. Мати 8 дітей Тетяна каже, до закриття школи 4 з її дітей закінчили Пашковецьку загальноосвітню школу перших-других ступенів. Зараз ще 2 навчаються за 4 кілометри від села. І зараз 2 навчаються в Стучинцях. Як добираються діти? Автобусом. У нас є автобус шкільний, ми автобусом добираємося до школи. Син до 4 класу навчався в Пашківцях. А після 4 класу, 5 клас, ми вже пішли в Стучинці. Ще один навчальний заклад, який реорганізували, це Лісово-Гринівецький ліцей, каже Леонід Купельський. Додає, наразі у ньому навчається 204 учня. Шляхом оптимізації реорганізації додавалися учні. І в 2019 році за допомогою процесу децентралізації і оптимізації закладів освіти було виділено коштів освітньої субвенції на оснащення кабінетів хімії, фізики, біології, географії. Точні цифри не пам'ятаю, але близько 1 мільйона гривень. І ми дали новий освітній простір нашим учням. Після утворення Хмельницької територіальної громади навчальних закладів не закривали, говорить директорка департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Додає, наразі у місті будується нова школа, яку здати в експлуатацію планують цього року. Наразі в нас будується школа на Залізняка 32, це в місті Хмельницькому безпосередньо. Поки що потреби будувати у нас немає, всі заклади заповнені не на повну потужність, які знаходяться в межах громади. Приклад використання приміщень старих закритих шкіл – 40-річна будівля навчального закладу у селі Гораївка Старушицької тергромади. Саме тут облаштовують мистецький простір. Його організатор Андрій Зоїн каже, село Гораївка територіально знаходиться найближче до Бакоти. Бакота сама унікальна як за кліматом своїм, так і тут є печерний скельний монастир. Ну і плюс люди, які сюди приїжджають, тут все ж таки немає умов. Тобто вони їдуть сюди не за умовами, а їдуть, тому що тут є якась енергетика, да, в повітрі. За словами Андрія Зоїна, в іншому корпусі школи, якому 100 років, облаштують хостел. Тут частково переобладнали колишні аудиторії, встановили рукомийники та туалети. Ремонт робитимуть власними силами. Ми очікуємо гроші від спільнокошту, ми там зібрали 100 тисяч. І коли нам їх дадуть, ми почнемо робити тут якийсь певний ремонт. Фонд відродження має нам подвоїти суму, грубо кажучи, десь 200 буде. Завершити ремонт планують у серпні, говорить Андрій Зоїн. Валерія Ковальчук, Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.